11 районів, 3 об'єднані територіальні громади і 3 міста обласного підпорядкування отримують на соціально-економічний розвиток 119 мільйонів 841 тисячу гривень. Про це йдеться в розпорядженні Кабміну. Кошти отримують Онуфріївський, Олександрівський, Знам'янський, Світловодський, Маловисківський, Голованівський, Новомиргородський, Благовіщенський, Гайворонський, Новоархангельський і Новгородківський райони. Серед об'єднаних територіальних громад субвенцію на розвиток виділять Новоукраїнський, Маловисківський і Великоондрусівський громаді. Також гроші від держави надійдуть у бюджети Кропивницького, Знам'янки, Світловодська та в обласний бюджет. Коштом субвенції ремонтуватимуть дороги, облаштовуватимуть інфраструктурні об'єкти, освітні медичні заклади, а також заклади культури. Наталка Маринець, телевізійні новини CBN.